Вітаю вас. Вечірній ефір на телеканалі «Миколаїв» триває. Ви дивитесь програму «Точка зору депутату». Я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста. Вітаю вас. Добрий вечір. Володимир Вікторович, було схвалено нещодавно депутатським корпусом, було схвалено перспективний план формування територіальних громад Миколаївської області. Отже, рішення прийнято. Що далі? Як реалізується це рішення? Які дії відбуваються у цьому напрямку в області? Десь приблизно два тижні назад відбулася позачергова сесія Миколаївської обласної ради, а основним питанням саме на позачерговому розгляданні було схвалення перспективного плану добровільного об'єднання громад. Ми прийняли таке рішення, хоча я хочу сказати, що дискусія була така доволі велика, і вона була не тільки на самій сесії, але це було напередні. Ми розглядали ці питання ще раніше робочою групою, яка була створена розпорядженням голови обласної державної адміністрації при Миколаївській обласній державній адміністрації. Розглядали ці питання попередньо робочої групи, які були створені в кожному районі. Ми розглядали ці питання на засіданнях постійних комісій. І саме таким чином вийшло вже на рішення сесії, яке було прийнято більшістю присутніх голосів депутатів на сесії Миколаївської обласної ради. До речі, хочу сказати, що на той момент це була шоста область, яка прийняла такий план. Зараз процес вже трошки він набагато краще пішов в цілому по Україні. І як вчора сказав віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко, практично в 18 обласних радах такі вже плани в Україні прийняті за ці два тижні. І, можливо, прийняття саме Миколаївської обласної ради такого перспективного плану стало певним маркером, тому що перед цим 8 сесій обласних рад з першого читання, з першого разу не прийняли такі плани і були певні сумніви. Але дійсно ви абсолютно праві в тому, що план прийнято, а далі можуть виникнути різні питання. А що далі взагалі після того? Я хочу ще раз сказати всім шановним телеглядачам, що перспективний план – це є саме план, який запропонований експертним середовищем, який запропонований депутатами обласної ради, який, згідно якого, до речі, буде готуватися і готується окрема постанова Кабінету міністрів. Але всі абсолютно розуміють, що за період, коли вже почнуться інші роботи по імплементації цього закону в життя, можуть бути зміни по об'єднанню тих або інших громад. Але що вже ми робимо в нашій Миколаївській області? Зокрема, хотів би сказати, що якщо говорити за державу, то теж ми бачимо активізацію роботи інформаційної, тому що, як на мій погляд, був певний інформаційний вакуум щодо цієї проблеми. Прийняли закон в лютому, президент підписав його в березні, і з тих пір всі знали, що він прийнятий, але всі знали і відносились до цього, як уже черговий раз, тому що такі адміністративно-територіальні реформи, були певні спроби раніше, але вони не давали свого результату і, точніше, не вистачало політичної волі з тим, щоб це зробити. І тому зараз, після затвердження цього перспективного плану, розпочалася вестись більш активна робота як на рівні держави, в тому числі на рівні Миколаївської області. Ми почали з того, що на базі центру перепідготовки кадрів, який діє при обласній державній адміністрації, почали збирати такі експрес-фокус групи саме сільських селищних голів з усієї області. Ми от тиждень минулий, цей тиждень перерва, слідуючий знову будемо продовжувати, де в рамках семінарів, навчання проходить ця робота обговорення цього закону і плану перспективного об'єднання саме з сільськими селищними головами. Тому що якраз на їхні плечі і лежить основна ноша відповідальності і саме і вирішення цих питань по об'єднанню. Вже на цьому тижні ми розпочинаємо слідуючий етап, він теж буде продовжуватись такою роботою. Наприклад, завтра ми будемо проводити обговорення цього плану і цього закону і перспективи об'єднання громад в Баштанському, Новобузькому, Казанківському району. Ми проводимо такий кущовий експрес-семінар на території Новобузького району, але запрошенням абсолютно всіх сільських голів і селищних голів трьох районів, які назвав, запрошенням всіх депутатів районних рад і всіх депутатів обласної ради Миколаївської, які представляють територіально
ці території. Володимир Вікторович, на таких семінарах обговорюються конкретні якісь кроки, чи взагалі тільки це в теорії? Ні. От якраз ми говоримо про конкретні кроки, те, що ви говорили, тому що теорія є теорія, закон є закон. І я от підкреслю про те, що план – це якби рекомендації, і це не значить, що він обов'язково на 100% повинен виконуватися. А ми якраз обговорюємо із фахівцями, з депутатами місцевих рад, ті питання, саме чому запропонований такий план або інший, і найголовніше, яким чином це повинно відбуватись. Тому що, по великому рахунку, сьогодні м'яч от переходить вже, будемо говорити так, образно кажучи, на поле сільських, селищних рад, міських голів, там, де повинна проявлятися ініціатива по об'єднання з тої чи іншої громади, тому що згідно чинного законодавства, саме сільська рада або громада, або сільський голова має законодавче право ініціювати це питання. І далі, коли вже буде ініціатива від тої чи іншої сільської ради, або селищної, або міської, це ж саме питання повинні розглядати вже в тій сільській, селищній або міській раді, з якої є бажання об'єднатися. І тут виникає дуже багато практичних саме питань. Бюджетне формування бюджету, питання управління, наприклад, а на території якої сільської або селищної ради, наприклад, буде центр новоствореної громади. Ми ж розуміємо, що не завжди ці питання будуть проходити гладко. А як це буде вирішуватися? Це буде вирішуватися згідно того закону про добровільне об'єднання громад, повинні створюватись робочі групи паритетно з кожної громади, які будуть об'єднуватись, однакова кількість членів цієї робочої групи. І вони колегіально повинні вирішувати. Але вирішувати не просто там, кому що більше подобається, а виходячи, знову ж таки, з тих вимог, які ставить перед собою закон. Тому що закон, по великому рахунку, що, про що йде мова? Просто арифметичне об'єднання? Ні. Мова йде про те, щоб ліквідувались, насправді, то будуть ліквідовані такі території, територіальні сьогодні одиниці, як райони, ми розуміємо прекрасно, що вони, якщо навіть будуть, незалежно від того, як вони будуть називатись, але їх буде набагато менше, тому що всі права, які сьогодні практично має район і місто обласного підпорядкування, міста якраз залишиться, то всі оці права повинні перейти до цих територіальних громад. Тому ми дивимось, і люди, от тепер вже я сказав, що м'яч переходить туди, люди повинні дивитись, де є можливості по розміщенню адміністративних установ. До речі, мова йде не тільки про надання послуг населенню державою, як органів місцевого самоврядування. До речі, йде мова про те, що на цій території повинні бути і ті органи територіальної адміністрації, територіальної наших міністерств, інших управлінь, служб. Заклади соціальної сфери, мабуть. Заклади соціальної сфери, вони якраз і будуть належати до управління території. А я маю на увазі, що, наприклад, деякі інспекції, деякі органи державної влади, які будуть безпосередньо підпорядковуватися, як і зараз, центральному органу влади, там, Кабінету міністрів або іншому міністерству, але вони повинні функціонувати, наприклад, там, та ж сама податкова, те, що сьогодні ми говоримо, фіскальну службу, або інші якісь структури, наприклад, установи охорони здоров'я. Ми розуміємо, що на цих територіях будуть установи, які так званого першого рівня, але ж мова буде йти про те, що певні є і госпітальні організації, установи іншого, другого рівня, те, що сьогодні є в районних лікарнях, да? Але ми розуміємо інше, що повинні функціонувати установи вищого рівня, те, що ми говоримо сьогодні, обласні наукові установи медичні, ті самі обласні лікарні, дитяча, доросла, онкологія, там інші речі. І саме таким чином колегіально буде вирішуватись, де повинен бути розташований центр. До речі, дороги, відстань, доступність і багато, те ж саме, наприклад, не послуги, а Міністерство з надзвичайних ситуацій, пожежна безпека, інші речі. Це все повинно бути, і це все повинно, цим повинно управляти нова громада, яка створюється. Володимир Вікторович, це передбачена, мабуть, величезна, масштабна, досить тривала робота. Чи визначені законом якісь терміни для здійснення цієї реформи? Коли це має відбутись? Законодавчий термін в цьому законі визначений від 30 до 60 діб, це в різних випадках, для обговорення, організації такого обговорення, організації слухань, організації навіть місцевого опитування щодо об'єднання або необ'єднання і далі, як відповідне об'єднання тої ж іншої громади, з якою хочете об'єднатися.
Але мова насправді йде про те, що сьогодні йде паралельно інша велика робота, наприклад, на рівні уряду, на рівні Верховної Ради, тому що для того, щоб це все склалося в один пазл і почало працювати, треба дуже багато прийняти абсолютно нових законів, дуже багато треба змінити ті закони, які є сьогодні, і дуже багато треба зробити, в тому числі, внесення змін до Конституції. Паралельно працює сьогодні Конституційна комісія, і ми знову-таки відслідковуємо процеси, які відбуваються, і зі слів і гаранта нашого президента, і голови Конституційної комісії, яка створена при президенті, голови Верховної Ради Гройсмана, керівника уряду, говориться про те, що по великому рахунку становиться сьогодні цілею саме до виборів місцеві органи влади, які відбудуться 25 жовтня, прийняти вже кінцево зміни до Конституції. А для цього треба, щоб на цьому там або слідуючому тижні, тобто найближчим часом, було прийнято більшості голосів в Верховній Раді ці зміни. Вони повинні віддати їх на експертизу Конституційний суд. Після того суд повертає, вже зробить свої зауваження. А після того більшість, вже 300 голосів, не треба для того, щоб це прийняти. Але це не значить, що якщо ці зміни будуть прийняті, наприклад, там до 25 жовтня поточного року, то слідуючі вибори вже відбудуться в новій території. Навпаки, я хочу сказати, що всім зрозуміло, що вибори, які відбудуться в місцеві органи влади, вони відбудуться по тим же територіям, які є на сьогоднішній день. Тобто сільську, селищну, міську, районного значення, районну, міську, обласного значення і обласну раду. А вже необхідний перехідний період. Не тільки для того, щоб сформувати ці всі законодавчі підстави для діяльності, але й навіть ми ж розуміємо, що конституційна зміна, тобто це вже цілий комплекс, мова йде про те, що, наприклад, передача децентралізація, це значить ще й не тільки бюджетна, але й передача влади органам місцевого самоврядування. Тобто мова йде про те, що будуть ліквідовані обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації і так далі. Тобто, як передбачається, можливо, півтора-два там чи 2,5 роки буде перехідний період, в якому будуть працювати ті ради, які будуть обрані. А навіть прем'єр Арсеній Яценюк сказав, що тоді мова йде за позачергові вибори. Позачергові – це значить, що абсолютно правильно, оцей перехідний період не повинен тривати там 4-5 років, весь термін, каденція, а за цей період підготувати всі зміни законодавчі, конституційні, зміни на місцях. Тобто вже будуть сформовані нові громади, да, ці територіальні. І під ці сформування вже нових громад робити нові вибори з тим, щоб передавати абсолютно всю нову владу сюди. І там вже будуть не районні адміністрації, а там вже будуть виконкоми цих об'єднаних громад, яким будуть передані повністю делеговані функції управління цими територіями. Добре, готується зараз наступна сесія обласної ради. Які питання там будуть розглядатися, які з них найбільш важливі для жителів нашої області? Ну, формується порядок денний цієї сесії. Сесія по нашим, ну, так як ми бачимо, вона саме підкреслює, була позачергова, зараз буде чергова. Орієнтовно вона відбудеться в кінці вже цього поточного липня місяця. Подання згідно делегування повноважень готує Миколаївська обласна державна адміністрація майже на 100% питань, хоча я не виключаю, що цього разу скористається своїм правом, можливо, певні і депутатської комісії з підняття тих інших або інших питань. Можливо, це буде і Миколаївський аеропорт, тому що є певні питання не тільки функціонування, але й соціальна складова, заборгованість по заробітній платі. Ми пам'ятаємо прекрасно, що аеропорт є комунальної власності громади Миколаївської області. Такі важливі питання, ну, якби не розкриваючи досвід карт, це сьогодні готується і є обговорення. Хотів би сказати, що, можливо, вперше за останні роки обговорення на різних рівнях щодо внесення змін до бюджету Миколаївської області, щодо розподілу, перерозподілу залишків вільних, які залишаються у нас, а також тих коштів, які наступлять від перевиконання бюджету, тобто за півроку. Ми розуміємо, що це буде певна сума, яка буде там не 1 і не 10 мільйонів, це буде більше гривень, з тим, що ми можемо перерозподілити, виходячи з потреб наших медичних, освітянських установ, ті ж самі ремонти доріг і інші, ті, що відносяться сьогодні до компетенції обласної ради. І я хотів би ще сказати, що ми планово готуємо, це було прийнято, до речі, на минулій черговій сесії, рішення про те, що коли ми затверджували стратегію розвитку Миколаївської області, ми окремим рішенням, пунктом рішення прийняли
рішення про те, що на слідуючій плановій сесії ми повинні також затвердити план виконання цієї стратегії розвитку Миколаївської області. І хочу сказати, що, можливо, перше за останні роки не просто готується питання, яке буде винесено на папері депутатам в зал, а на минулому тижні відбулося засідання спеціалізованих фокус-груп, які вийшли досить багато експертів, представників підприємницьких структур, представників наукових структур, навіть представники Європи, ЄС були в нас присутні тут, і які в тому числі на одному із засідань були модераторами. Ми запросили на ці засідання, були в кожній фокус-групі не менше там 9-10 депутатів обласної ради, які представляють або за свою профільну діяльність, або за діяльністю своїх профільних комісій, або за свої професійної діяльності ті чи інші питання. І зараз після тих пропозицій, до речі, на кожній профільній групі, такій фокус-групі було внесено від найменше, це було 40 пропозицій один раз, а найбільше це було 400 пропозицій. Повірте мені, що такі фокус-групи, вони проводили свої зустрічі, засідання, починаючи о 9 годині ранку і закінчуючи о 20 годині вечора. І це які були результати цієї роботи? Результати цієї роботи зараз, це після тих всіх пропозицій, знову ж таки, експертне середовище їх опрацьовує. Ще раз перед сесією вже ми будемо розглядати їх уже тепер на засіданнях постійних комісій обласної ради і будемо затверджувати цей план стратегії. І хочу сказати, що там дуже досить буде багато новацій. Ми, незважаючи ні на які складнощі економічні в державі, які сьогодні присутні, і, на жаль, інколи це зовсім не від нас залежить, ми плануємо розвиток і підприємництва, розвиток сільських територій, розвиток нетрадиційних видів підприємницької діяльності, розвиток тих видів діяльності, які треба було вже, умовно кажучи, вчора розвивати, починаючи від і подальшого кроку, там, і рибальства, і інших якихось видів діяльності. А це я говорю за такі мікропоказники, але ми говоримо і за макропоказники, які сьогодні характерні для Миколаївської області. Ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, невдячна, можливо, така місія буде зараз у мене, я взагалі не люблю ці речі робити. Але останні 2-3 роки Миколаївська область дуже-дуже-дуже-дуже майже вже впритул приблизилась до валового збору зернових на рівні десь 3 мільйони тонн. Ми завжди говорили, мільйон тонн – це добре, 2 мільйони – добре, там 2,800, 2,700, 2,800, 2,850. Але ми зараз бачимо, на жаль, погода трошки нас підкачує. Мається на увазі не тільки ранніх зернових, але з рахуванням пізніх зернових, той час, в тому числі і кукурузи. Але ми сьогодні бачимо, що, незважаючи ні на що, раніше було, якщо один рік аграр неудачний, то слідуючий, якби ні. Якщо вже 2 роки поспіль удачних, то кажуть, слідуючий рік це вже буде не врожай. Ми йдемо 3-й рік з таким от плюсом, і ми розуміємо, що це не просто певне везіння, це навпаки вже, мабуть, певне вміння пристосовуватись наших аграріїв до тих умов, а у нас ризиковані умови, і ми все-таки за це говоримо. Але якщо буде збільшення врожаю, знову ж таки питання, це я повертаюся до стратегії, ми будемо просто продавати збіжжя, знову ж таки, просто, а там будуть переробляти. Чи, можливо, ми будемо думати про те, щоб нам самим переробляти і робити, розвивати переробку. І тут дуже багато питань, починаючи від зерна, починаючи від всіх процесів, пов'язані саме безпосередньо з зерном, але мова йде про тваринництво. Тваринництво, на жаль, останні роки не тільки в Миколаївській області, але й в цілому по Україні мінусує, я кажу, те, що ми втрачаємо свої позиції, але ж ми розуміємо, що продовольча безпека і взагалі питання харчування, воно залишається. Тому досить багато питань. Я думаю, що от якраз, якщо ми затвердимо цей план виконання стратегії Миколаївської області, то це буде тою дорожньою картою для нашого подальшого мінімум на 5 років життя. У нас, на жаль, наш час дуже обмежений, але хочу ще запитати так коротенько, дуже ми можемо ще спробувати розібрати таке питання. Відбулося засідання комісії з питань аграрної політики і обговорювало, зокрема, ефективність використання земель державної власності, сільськогосподарського призначення. Чому це важливо і яке рішення, може, які виводи цієї комісії? Насправді, це не перший раз виноситься таке питання на розгляд профільної комісії. Я хочу сказати, що досить активні депутати цієї комісії, і це досить добре. Вони всі аграрії. Це зрозуміло. І їх тим більше турбує питання використання таких державних земель. Але хочу сказати, що паралельно на
Минулому тижні глава адміністрації провів засідання уже разом з обласною фіскальною службою, це було навіть на їхній території, разом з головами районних державних адміністрацій і якраз по ефективному використанню державних земель. В чому проблема? Проблема в тому, що законодавчо сьогодні державні землі, які сьогодні ще належать на сьогоднішній день державі, не мають певного 100% адміністрування на місцях. І питання вирішується в Києві, наприклад, через ті ж самі органи Держземагентства, які сьогодні вже ліквідовуються, і вже органи Держгеокадастру. Але я хочу повернутися до першого питання, якщо дуже коротко. Якраз питання імплементації територіальної реформи об'єднання громад. Це питання, яке практично вирішить цю проблему, тому що в Києві, наприклад, вирішили кому дати там або там землю, і навіть при тому забираючи інколи ці можливості випасу худоби і взагалі те, що належить сьогодні, повинно належати було б сільській громаді. Якщо чітко сказано про те, що при умовах об'єднання територіальної громади, створення нової територіальної одиниці, питання адміністрування земель переходить абсолютно до органів місцевого самоврядування. І хочу сказати, в Миколаївській області від 30 до 40 тисяч, за різними оцінками, гектар ріллі є сьогодні такою державною, яка абсолютно правильно можна сказати сьогодні, вона використовується, вона обробляється, але з огляду на те, що законодавче не використані ці питання, вона використовується не завжди ефективно, і прибуток від її використання не завжди йде в державу або місцеві органи влади. Володимир Вікторович, я вам дякую за те, що ви знайшли час завітати до нашої студії. На жаль, наша програма обмежена, вона добігає кінця. До побачення. На все добре.